лінія державного кордону, яка обозначена прикордонними стовбами і інформаційно-попереджувальними знаками. Бачите, ось білий стовпчик синього кольору. Значить, після проведення демаркаційних робіт будуть встановлені прикордонні стовби, які будуть безпосередньо визначати лінію державного кордону. Після цієї лінії йде протитанковий рів шириною 3 метри, глибиною 2 метри. Після чого йде бруствір, відповідно, шириною до 3 метрів, висотою до 2 метрів. Після чого йде контрольно-слідова смуга шириною 4 метри. Рокадна дорога для пересування прикордонних нарядів і проведення контрольних заходів. І там, де це необхідно, облаштування паркану з датчиками і відеокамерами по ділянці Харківського прикордонного загону, яка складає 315,5 кілометрів, із них 7 кілометрів річкова ділянка, протяжність державного протитанкового рву складає 42 кілометри. Цей перекусиш точно. Залежно від... Поганий метр. Ну, то, наприклад, ця сіт. Загалом ми отримуємо на даний момент допомогу фінансування облаштування державного кордону по 15 міжнародним проєктам. Загальний обсяг фінансування – 500 мільйонів гривень. Основна сума коштів, яка прийшла від Європейського Союзу – це 235 мільйонів гривень. Поки що не використано жодної копійки. Ми оголошуємо тендер публічний для того, щоб з одного боку побудувати кордон, з іншого боку залучити українські підприємства до будівництва і до виготовлення відповідних укріплень. І третє – це дати роботу українцям. Навіщо нам проєкт «Стіна чи європейський вал»? Безвізовий режим. Ніхто безвізового режиму не дасть, якщо нема кордону. Зупинка диверсантів, зупинка постачання зброї, зупинка постачання радіоактивних матеріалів, зупинка постачання незаконних мігрантів. Це також наше зобов'язання перед Європейським Союзом. І перше оборонювальне укріплення для української армії. Ми ставимо, так передбачено проєктом урядового рішення, вибачте, урядовим рішенням, протягом 3 років буде здійснено облаштування державного кордону.